Російська артилерія влітку 2014-го здійснювала масштабні обстріли прикордонних територій Донбасу. Такі дані опублікувала у детальному звіті група міжнародних розслідувачів «Bellingcat». У тексті вказано, що до війни на сході України не можна застосовувати термін «громадянська війна» або «внутрішній конфлікт», оскільки докази чітко вказують на російську військову присутність в цьому регіоні. У звіті висвітлені артилерійські атаки проти України влітку 2 роки тому. Розслідувачі додали, що артилерія Росії зробила як мінімум 149 окремих атак у зазначений період. Детальніше про інформацію, яка опублікована у звіті «Bellingcat», далі на Радіо Вісті. Деталі. Артилерія Збройних сил РФ вразила 408 цілей на території України. Системи здійснювали постріл, не перетинаючи кордон. 127 із цих цілей були атаковані на відстані 3 кілометри від кордону. Проаналізувавши кількість вибоїн від снарядів, дослідники «Bellingcat» виявили, що тисячі снарядів були випущені з території Росії улітку 2014-го. Через брак доступних супутникових знімків доведена у цьому звіті кількість атак є нижчою від реальних цифр. Артилерійські атаки військ РФ із території Росії почалися на початку липня 2014-го, а їх частота і сила зросли у серпні та вересні. Враховуючи частоту, просторовий розподіл і масштаб атак у цьому звіті, ці атаки не є випадковістю чи діями бойовиків. Ці атаки можна вважати лише актами війни Російської Федерації проти України, вказано у звіті «Bellingcat». У документі детально пояснюється методологія дослідження, а також наводиться значна кількість карт, фотографій, супутникових знімків та інших даних, використаних для аналізу. Група «Bellingcat» опублікувала реальні докази військової агресії Росії в Україні, адже використовували дані супутників, зазначив в інтерв'ю Радіо Вісті військовий експерт Михайло Савченко. За його словами, українська розвідка вже давно збирає документи, що засвідчують причетність військових збройних сил Російської Федерації до подій на сході України та в анексованому Криму. Однак для притягнення когось до відповідальності необхідна політична воля країн ЄС, вважає Савченко. З приводу Донбасу, і так всім це зрозуміло в Україні і решті світу, кому це цікаво. Як тільки буде воля, доказів предостатньо, і тим більше ці докази, переді мною ці карти всі, які вони опублікували, все чітко видно, я кажу, це матеріальні докази, що вже від них важко відкрутитися. У міжнародних судах факти, зібрані «Bellingcat», можуть стати лише допоміжними доказами, але звіти від визнаної у світі групи дослідників – це позитивна тенденція, вважає юрист з міжнародного права Євген Огарков. Він переконаний, що це допоможе у протистоянні інформаційній пропаганді Росії. Компанія «Bellingcat» дійсно є одним з лідерів у своєму напрямку і має значну аудиторію людей, які з довірою відносяться до тієї інформації, що публікується цією організацією. А відтак ми можемо казати про створення певного іміджу стосовно військових дій на території України. Хто, звідки, як, питання в даному випадку риторичні, а висновки робити, якщо відверто, то, на мій погляд і на моє переконання, міжнародним судовим організаціям, коли вони до цього дійдуть. Я в цьому впевнений. Додам, що окрім «Bellingcat», міжнародна спільнота «Інформнапалм» також публікує докази присутності російських військових на Донбасі. Так, нещодавно вони оприлюднили матеріал, у якому виявили 4 бійців-контрактників зі складу 7-ї військової бази 49-ї армії Південного округу Росії, яка дислокується в окупованій Абхазії. «Інформнапалм» використовує їх дані в соціальних мережах, фото та геолокацію. Це підсумковий випуск новин. Продовжимо за декілька хвилин.